цього місяці скільки вам заплатили? Десь 300 гривень. І все. А так. Що пообіцяли? Не обіцяли нічого, ну взагалі так, як вони і платять. Це ж... То не дали, не знаю, коли будуть, не казали. Ну я не можу давати вам ці дані. Розумієте, це до головного лікаря, абсолютно. Я тільки сьогодні перший день вийшов з відпустки, я не володію ситуацією абсолютно. Ні, заборгованості немає. Останній раз, коли ви отримали заробітку? Вчора. Вчора? По скільки? По 300 гривень. Це аванс був, чи що це було? Аванс був. Це був аванс по 300 гривень? Да. Так що вже є заборгованість? Ну, є трошки. Дізнатися про те, чи виплачувалася заробітна плата, чи є заборгованість, практично ми не змогли. Окремі працівники тут говорять про те, що їм виплатили буквально по 300 гривень. Окремі кажуть, що їм виплачували, а деякі просто залякані і втікають від нас. Заборгованість зараз на даний момент виникла у виплаті авансу. Авансу вистачило лише на 23%. Тобто люди отримали в середньому, окрім відпускних, в повній мірі, десь до 500 гривень авансу. На даний момент також надіслані ще повторно запити кругом для того, щоб нам підтримали, тому що 16 мільйонів – це для міського бюджету досить великі кошти. Це до кінця року? Це до кінця року. А до кінця місяця цього? До кінця цього місяця нам, починаючи з червня місяця, не вистачає близько червень, липень, серпень, в зв'язку з тим, що йде відпускна кампанія, вони у нас йдуть там поступово медичні працівники, не всі відразу, по 2,5 мільйони, а в подальшому до кінця року десь по 2 мільйони на місяць нам не вистачає. Заборгованість з виплати заробітної плати перед медичними працівниками міста Бердичева – це практично борг держави. В лікарських установах робиться багато для того, щоб зменшити загальні витрати. Але цього замало. Олександр Данилюк, Сергій Базилюк, Михайло Санігуб. Новини UA Житомир.